Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Висока державна нагорода керівнику однієї з кафедр навчально-наукового інституту фізичної культури педуніверситету. Що поробиш, невдалі виступи представників Сумщини на чемпіонаті світу з легкоатлетики у катарській досі. Початок сезону у багатьох ігрових видах спорту за участі команд Сумщини, нагороди наших лучників на змаганнях розіграшу Кубка України, перемоги Альянса у матчах першості України у другій лізі, а вікторії і Тростянця-2 в аматорському чемпіонаті України з футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного правління молоді і спорту. Почну з приємного. Президент України Володимир Зеленський з нагоди Дня працівників освіти, який Україна відзначила 6 жовтня, своїм указом номер 731/2019 за значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, багаторічну плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм присвоїв звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України», завідувачу кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання навчально-наукового інституту фізичної культури СУМДПУ імені Макаренка, кандидату наук з фізичного виховання і спорту, заслуженому тренеру України з вільної боротьби Сергію Лазаренку, з чим я щиро вітаю Сергія Анатолійовича, який, до речі, став 11-тим представником кузні спортивних кадрів Сумщини за історію інституту фізкультури, який удостоєний цього почесного звання. Чемпіонат світу у катарській досі завершився для легкоатлетів, які представляли Сумщину, без будь-яких натяків на вдалий виступ. Студентка СУМДУ Ганна Красуцька у кваліфікації змагань з потрійного стрибка показала 25-й передостанній результат 13 метрів 16 сантиметрів, що 99 сантиметрами поступається її особистому досягненню. Для того, аби стати учасницею фінальних змагань, їй треба було стрибнути на 14-20, це на 5 сантиметрів краще особистого рекорду. Уродженка обласного центру, багаторазова чемпіонка України Ганна Плотіцина у попередньому забігові на 100 метрів з бар'єрами навіть із невеличким попутним вітром спромоглася показати більш ніж скромний результат 13,30, фінішувавши сьомою. І у підсумку вона лише 30-та з 38 бар'єристок, які вийшли на старт у цій дисципліні легкої атлетики, причому одна була дискваліфікована, одна зійшла з дистанції. Ну а тим часом у Білій церкві на Київщині відбувся чемпіонат України з марафонського бігу серед дорослих і молоді. У змаганнях чоловіків до фінішу з числа наших земляків з особистим рекордом 2 години 52 хвилини 17 секунд добіг лише 26-річний Юрій Микитенко, 8-й результат. Валерій Боян і Олексій Волошин зійшли, як і, до речі, і наш земляк, уродженець Миколаївки на Білопільщині, а нині киянин Дмитро Лашин. Чемпіоном України став Богдан Іван Городиський з Києва, 2 години 10 хвилин 52 секунди. З таким результатом він заочно програв секунду бронзовому призеру чемпіонату світу у катарській досі кенійцю Амосу Кіпруто. Але ж умови, у яких змагалися атлети, важко порівняти. Наша землячка Олександра Кирилова, 5-та, остання серед жінок, 3 години 24 хвилини 15 секунд – це особистий рекорд спортсменки. Відбулися матчі першого туру першості України з волейболу у вищій лізі, де нашу область представляє ШВСМ СУМДУ. Команда, яка наприкінці попереднього сезону відстояла право бути у суперлізі українського чоловічого клубного волейболу, через фінансові проблеми, на жаль, змушена була відмовитися від участі у елітному дивізіоні і у сезоні 2019-2020 виборюватиме нагороди у лізі вищій, де заявлено 14 команд. Сумчани у Вінниці зіграли 2 поєдинки. У дебютному матчі точилася запекла боротьба з юнацькою збірною України гравців віком до 17 років, і останні змушені були поступитися. Але при цьому спричинили виділення надмірної дози адреналіну у своїх старших суперників. Перша партія за сумчанами 25-19. У другій вони поступаються на межі тайбрейку 23-25. Далі валідольний третій сет і перемога ШВСМ СУМДУ 28-26, який у четвертому мікроматчі дотиснув своїх непоступливих суперників 25-23. А от наступного дня політехніки поступилися МХП «Вінниця», з якою суперничали у попередньому сезоні у суперлізі і перед якою постала така ж фінансова проблема, як і перед сумчанами. У першій партії більш-менш рівна боротьба і 25-23 на користь вінничан. У другому і третьому сетах наші волейболісти дорахували лише до 15 і 16 очок відповідно.
9-10 листопада мають відбутися матчі другого туру, у якому в Харкові ШВСМ «Сум-ДУ» зустрінеться з місцевою юракадемією «2» і Дніпром. 12 жовтня починається сезон 2019-2020 для баскетбольних команд вищої ліги, де змагатиметься 18 претендентів на комплект нагород першості України. Команда Державного університету на першому етапі першості у групі «Б» гратиме з Маріуполем, Харківським політехніком, Дніпровськими «Інваспортом» і «Дніпром-2 Двувк», Новомосковськом, Миколаївським «Нікобаскетом», Кременчуцьким «Кременем КДЮ США-2» і Криворізьким «Прометеєм-2». Стартовий тур команда Ярослава Ковальова пропустить, а перші матчі проведе 19-20 жовтня, приймаючи Дніпровського «Інваспорта». Заключний для сумчан на першому етапі 18-й тур має відбутися 20-21 березня наступного року і у гості до політехніків завітає Новомосковськ. Команди, що посіли на першому етапі місця з 1 по 8 в своїй групі, грають з командами іншої групи матчі 1/8 і 1/4 фіналу за системою плей-офф до 2 перемог. На півфінальні матчі та поєдинки за 1, 2 і 3, 4 місця граються за системою плей-офф до 3 перемог. Команди, що програли у матчах плей-офф 1/8 і чвертьфіналу, та команди, що не грали у другому етапі, у підсумковій класифікації займають місця згідно свого рейтингу. От, власне, усі вихідні дані, які має знати палкий оболівальник баскетболістів «Сум-ДУ» перед початком нового сезону. Цими днями починають сезон у вищій лізі першості України гандбольні команди Сумського державного університету. Чоловіча команда прийматиме дублерів запорізького «Мотора» у четвер о 18:00 і у п'ятницю о півдні. А жіноча команда гандболістів державного університету теж на домашньому паркеті суперничатиме з миколаївською «Нікою» у четвер о 16:00 годині і наступного дня о 10:00 годині ранку. Бронзовий призер клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих команд Сумська тенісна академія розіграла зі столичною «Фортуною» суперкубок України і дістався він киянам, які виграли у підопічних Володимира Хавкіна з рахунком 3-0. Втім, лише Валерій Мельник поступився Віктору Єфімову в суху, а от Дмитро Писар і Богдан Сінкевич здолали відчайдушний спротив Олександра Тужиліна і Богдана Когута у 5 мікроматчах. Одразу ж після цього відбулися матчі стартового туру клубного чемпіонату України сезону 2019-2020. Тенісна академія святкувала 8 перемог з сухим рахунком, виграла у 5 мікроматчах у чернігівського «Пас-Авто» і двічі була бита полтавською «ТТ-Тіам» 3-1 і столичною «Фортуною» 3-0. Тенісисти Державного університету святкували 3 перемоги і у 8 матчах програли. У «Фортуни», яка лідує в чемпіонаті 22 очки, 21 у ТТ «Тіам», тенісна академія замикає трійку лідерів з 20 очками. Другий тур чемпіонату команди Суперліги зіграють 28 листопада 1 грудня у Запоріжжі. А 11-14 грудня в Сумах відбудеться розіграш Кубка України. У тому ж Чернігові матчі першого туру клубного чемпіонату України з настільного тенісу зіграли жіночі команди. Триразовий чемпіон України Сумська «Сум-ДУ» «Грація» не уникнула поразки на початку туру у безкомпромісній боротьбі у 5 сетах, поступившись одеській «Еволюшн». Втім, ця невдача стала єдиною для господарок туру, які у подальшому святкували 7 сухих перемог і лише львівській політехніці віддали одну партію. Саме одеситки з 18 очками, максимумом можливого у 9 зіграних матчах, очолили турнірну таблицю, наочко випереджаючи «Сум-ДУ» «Грацію». Замикає трійку лідерів львівська політехніка з 16 очками. Минулого вікенду Бориспіль приймав матчі другого туру жіночого чемпіонату України з хокею на траві сезону 2019-2020. Знову, як і у стартовому турі, команди зіграли різну кількість матчів, втім по завершенні туру помітно вирівнялася за кількістю ігор в турнірній таблиці. Господарки туру хокеїстки «Колоса» виграли 3 зустрічі з сумськими командами. 2-0 студенток Інституту фізичної культури педагогічного університету, які очолювали турнірну таблицю після стартового туру в Сумах,
4-2 у сумського «Динамо» і 6-3 у іншої студентської команди Сумського державного університету. Натомість лідер жіночого клубного хокею в Україні сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої провела на Бориспільському штучному полі 2 зустрічі і обидві виграла з величезною перевагою над «Динамо» 15-1 і студентками Держуніверситету 10-0. Команда сумського інфізкульту у протистоянні із землячками-динамівками теж продемонструвала значну перевагу у класі, а відтак і у підсумковому рахунку 11-3. Тож після двох турів на чолі турнірної таблиці «Колос» з 17 очками. У сумчанки 16, 14 у команди Інституту фізичної культури педуніверситету, від якої на 6 очок відстають студентки СумДУ і на 9 – динамівки. Одне зауваження. На відміну від своїх суперниць, сумчанка провела на матч менше. Боротьбу за нагороди чемпіонату України команди продовжать вже навесні 2020 року. Минулої п'ятниці у Новій Каховці завершився розіграш Кубка України зі стрільби з лука. Перемогу у чоловіків святкував випускник педагогічного університету Владислав Лісняк, який випередив студента СумДУ Олексія Гунбіна і ще одного випускника педуніверситету чернівчанина Михайла Косташа. Заслужений майстер спорту, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова виграла індивідуальні змагання жінок, тоді як сумчанки Леся Снагощенко і Євгенія Чібісова зупинилися на стадії чвертьфіналу. Сумське тріо Лісняк, Гунбін і ще один студент СумДУ Артем Овчинников виграло командні змагання у чоловіків. Наші жінки Ірина Хочина, Євгенія Бадуліна і Поліна Радіонова стали третіми. Лісняк, Хочина посіли друге місце у мікстових змаганнях. Микита Шишкін і Євгенія Чібісова стали тут п'ятими. Сумський фуд-центр СумДУ суботнього дня провів виїзний матч третього туру чемпіонату України з футзалу проти рівненського «Кардинала». Гості відкрили рахунок вже на другій хвилині, відзначився Віталій Катеринін, але у подальшому 6 м'ячів поспіль забили господарі паркету, причому 3 з них на четвертій хвилині. У підсумку 6-3 перемога «Кардинала» Рівне, який 6 очками посідає другу позицію в турнірній таблиці екстраліги. Фуд-центр СумДУ на 8-му місці з одним очком, готуючись 11 жовтня о 17:30 на паркеті спортивного комплексу Інституту фізичної культури педуніверситету помірятися силою з третьою на сьогоднішній день командою української екстраліги «Столичним хітом». Відбулося жеребкування першого і другого попередніх раундів розіграшу Кубка України з футзалу. Тож у першому попередньому раунді Сумхімпром СДПУ зустрінеться з харківським клубом «Символ», а Роменський рятувальник гратиме проти іншої команди з першої української столиці «Віва Кап». Перші матчі для наших команд виїзні і заплановані на 18-20 жовтня. Повторні поєдинки мають відбутися 1-3 листопада. Цікаво, що переможці цих пар зустрінуться у очному протистоянні на другому етапі кубкового турніру, перші матчі якого відбудуться 22-24 листопада, а повторні – 6-8 грудня. Ще про одне кубкове жеребкування, але тепер на стадії 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футболу. Суперником Липоводолинського альянса на цій стадії кубкового турніру став гірник «Спорт» з Горішніх Плавнів. Базовий день проведення матчів 1/8 фіналу – 30 жовтня. Суперник альянса представляє Полтавщину у першій лізі після 11 турів з 14 очками посідає 9 місце серед 16 команд турнірної таблиці. А от «Альянс» після завершення матчів 13-го туру першості України у групі «Б» другої ліги на третій позиції турнірної таблиці з 26 очками здобутиме, до речі, у 11 матчах. Свою 11-ту поспіль гостьову перемогу, враховуючи і кубкові, «Альянс» святкував над Новокаховською енергією з розгромним рахунком 4-0. Обидві команди Сумщини святкували перемоги у матчах 10-го туру аматорського чемпіонату України з футболу. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині вдома вкотила 4 м'ячі у ворота Рубікона Вишневого з Київщини, а Тростянець-2 на виїзді не менш впевнено 3-0 переграв Кропивницького Олімпіка. Миколаївці на третьому місці групи 2 з 23 очками, маючи гірші додаткові показники, ніж Корюківський «Авангард» і ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини. А тростянчани посідають 8-му позицію з 13 очками після тих же 10 матчів.
Ви знаєте, наче під копірку з тим же рахунком 3-0 Тростянець-2 завдав поразки першій команді райцентру у дербі земляків у рамках 15-го туру чемпіонату Сумщини з футболу, який відбулися 4-5 жовтня. Сніжківський «Граном» здобув гостьову перемогу над «Дружбою» 3-1. Верхньосировецький «ЛС Груп» лише раз змусив почати з центру свого поля «Кролевця», а глухівський «Велетень» вдома переграв 2-1 «Ромни». 36 очок у «ЛС Груп», який очолює турнірну таблицю, на 3 очки випереджаючи «Тростянця-2», але той зіграв на матч більше. 26 очок у «Велетня» після тих же 13 матчів, що і у лідера обласного чемпіонату. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої жовтневої декади 2019 року. Нагадаю вам, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!